Всім привіт, друзі! Це без цензури на цензорнет. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Поїхали! Ну що ж, сьогодні поговоримо про дуже невеселу тему, тему яку прям навіть не хочеться, чесно кажучи, зайвий раз обговорювати, тому що от якраз це те, чого точно варто уникати зараз під час війни. Але, на жаль, це реальність, і тому говорити про це потрібно. І, на жаль, ця тема нікуди не йде, тому будемо про неї говорити. От, власне, те, що у нас на обкладинці: зерно розбрату. Отже, про що йде мова, друзі? Я думаю, що якщо ви хоч трошки слідкуєте за новинами, ви в курсі, які зараз у нас виникли величезні проблеми. Ну, в принципі, це вже можна говорити про міждержавні стосунки між нами і нашими найближчими сусідами: Угорщиною, Словаччиною і що найгірше Польщею. Про що йде мова, друзі? Я думаю, ви в курсі, що вже десь з травня місяця діяло ембарго на поставки всередині країн європейських українського зерна і там низки продуктів. Чому так сталося? Ну, Є кілька причин. Перша і найважливіша. давайте так: до широкомасштабного вторгнення. Величезна кількість нашого зерна і всього решта йшли в інші країни на інші континенти, там Африку, Азію і так далі, тому подібне. Всередину Європи ми поставляли доволі небагато по таких чітких квотах, тобто нас туди пускали дуже обмежено і дуже дозовано. Але далі почалися всі ці події, коли для того, щоб допомогти нам, всі кордони відкрили. Європейці зняли всі квоти, зняли всі абсолютно ліміти, і українська агропродукція отаким валом хлинула в Європу. При цьому ми маємо розуміти, що в принципі вона дешевша за європейську. Тим більше, ще зовсім донедавна, коли Україна була енергетично профіцитна держава, це ще теж був наш величезний плюс. Зараз, звісно, на жаль, після втрати за ми вже енергетично. Ну, скажімо так, не завжди дефіцитна, але вже точно не профіцитна держава. Ну, головне, звичайно, війна, це очевидно. Вона нікого багатшим не робить. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що ніякого позитивного впливу ні на чий гаманець, окрім як деяких корупціонерів, які можуть сидіти на дуже високих потоках. Це звичайно не приносить. От що далі відбулося, друзі? Відбулося те, ладно би ще пішла наша продукція, яка там дешевша, яка почала реально збивати ціни і так далі. От, якщо ми будемо говорити безпосередньо про Польщу, чесно кажучи, і угорщина. Ні холодно, ні жарко, як то кажуть. Знаєте, від по-перше, це мізерні об'єми, щось через них йшло. А по-друге, дай ну, там маленька країна, 4 мільйони чихі там населення. Це таке. При всій повазі до Словаччини теж це для нас на даному сенсі це не супервизначна країна. А от Польща з усіх точок зору це супервизначна країна. І от тут ми маємо дуже велику проблему, тому що поляки, по-перше, це величезний ринок, а по друге, це один з наших головних власне шляхів транспортування всього, в тому числі агропродукції, наприклад. Порт Гданськ там і так далі, свіноустя. І отут почалися дуже неприємні історії. З одного боку, наше зерно дійсно абсолютно легально, але почало обвалювати ціни. Понад те, наше зерно, воно дешеве, і воно почало реально конкурувати і вигравати, що характерно, конкуренцію, з внутрішнім виробником, тими ж польськими фермерами. Окрім цього, виникла ще одна дуже неприємна історія. Історія, коли е, наші певні зернотрейдери, і ці всі, всі прекрасно про це цю історію знають, почали займатися чернухою. Що мається на увазі? От, наприклад, іде е, потяг зерном. Він по документах транзитом йде через Польщу, має прийти умовно в Гданськ, там його погрузять на кораблік, і він попливе там кудись там, в Єгипет, куди завгодно. А в реальності е, цей потяг розчиняється. Чи там я не знаю, з ним щось відбувається, чи ще щось, там придумують схеми. А реальне зерно збувається за пів ціни, все одно це виходить вигідно. І впливає, наприклад, на найближчому польському там, якомусь, там, хлібокомбінаті, який, коли потім до нього приходить його стандартний польський постачальник, йому каже: ні, ні, нам не треба більш твоє зерно, тому що у нас є більш дешеве українське. Як ви розумієте, ця історія почала накопичуватися дуже серйозно, це історія достатньо серйозної корупції, я би так сказав, міждержавної в тому числі, і вона почала бити дуже серйозно по кишенях польських фермерів. Тому, власне, ще в травні місяці цього року прийнято було рішення про те, що, мовляв, тепер ми забороняємо продаж будь-якого зерна і там великої низки інших продуктів. Ну це вже просто було недружній крок, тому що, вибачте, там українські яйця, мед там, чи хто почав вигравати конкуренцію у поляків там, чи у когось інше. Ну так от, відповідно, було прийнято рішення, що мовляв, дивіться, транзитом, пожалуйста, а от продавати, ні. Ну і от, власне, в чому суть конфлікту? Тому що в вересні, от зовсім нещодавно, Євросоюз, як ви знаєте, прийняв рішення про те, що це ембарго на поставки внутрі всередину європейських країн українського зерна має бути знято. А тут ми виходимо на ще більш неприємну історію. Адже і в Словаччині, ну, про Угорщину я не казати не буду, але і в Словаччині, і особливо в Польщі, зовсім скоро вибори. Причому, на жаль, от якщо ми говоримо про Словаччину, там взагалі ситуація дуже паршива, тому що там цілком можливо до влади може повернутися людина на прізвище Роберт Фіцо. Це проти якого там була міні-революція, такий, такий, ну словацький орбан називаємо його так. Людина, яка відверто антиукраїнську риторику вже прямо говорить, що ми не будемо поставляти зброю в Україні і так далі. Ну тобто, дуже це недобре. Але знову ж таки, Словаччина при всій повазі це не настільки визначальна країна для нас, вона не така велика, там теж дуже багато важливих речей, але все ж таки. А от Польща, ну ви розумієте. І от в Польщі, друзі, буквально в середині жовтня, зовсім скоро, вже менше місяця до цього лишилося, відбудуться парламентські вибори. Парламентські вибори, на яких давно вже правляча партія Права і справедливість, ну, скажімо так, має всі шанси, ну якщо не програти. То в усякому разі не виграти так абсолютно беззаперечно, так як вона вигравала раніше. Думаю, ви, друзі, я сподіваюся, цікавитесь нашими польськими сусідами. Знаєте, що Польща по суті дуже серйозно розколота, по великому сенсі, це до речі, лінія розколу можна так умовно сказати місто село. Або, умовно кажучи, ті області, які входили в склад Російської імперії, які не входили туди. До речі, дуже цікава ця електоральна карта в Польщі співпадає саме з цими історіями. От. Так от, по суті, вона поділена між. Там, звичайно, є інші партії, але головні партії, звичайно, це ПІС, право і справедливість, нині правлячи такі правоконсерватори, напевно. І громадянська платформа, на чері з Дональдом Туском. Такі собі, ну, напевно, ліволіберали, назвемо їх так. І зараз у них насправді виборча кампанія увійшла, от, напевно, і на такий брудний момент, коли ллється компромат. От буквально за останні кілька днів там два гігантських скандали в Польщі. Наприклад, спочатку опублікували документи, мовляв, Міністерства оборони Польщі за часів правління Туска, де значить сказано, що якщо Росія буде нападати, то польська армія відійде з більшої там, половини східної Польщі аж за Віслу, і мовляв, готово пожертвувати величезними там, територіями. Ну і пісте все розганяє от Віться, зрадники вони готові були перетворити на бучу більшу половину Польщі. Ну, ви розумієте. Насправді це вже не зовсім так. Мова йде про те, що і буде ще один удар, то Польщі треба просто час на те, щоб стримати російські війська а далі підійдуть типу західна допомога і так далі. Ну але ви ж розумієте, це виборча кампанія, яка по великому рахунку нічим не відрізняється від українських реалій. Ви ж прекрасно знаєте, як це відбувається у нас. Поляки на нас дуже схожі в цьому сенсі. Потім ще один величезний, а тепер уже величезний скандал, з правлічою партією, коли раптом публікують. Ну явно з подачі громадянської платформи публікується компромат, що нібито міністр оборони збігнів Рау там і його там підлеглі займалися. Торгівлею а, європейськими візами а, через низку польських посольств по світу. І мовляв, от подивіться, Польща вийшла на третє місце по кількості виданих віз в Європі. Це означає, мовляв, що значить за гроші продавали, прокляті корупціонери убрать. Ну, в общем, ви розумієте, да? До чого я веду? Плюс, давайте скажемо так: останній місяць Польські асоціації всі фермерів. Я не знаю, чи ви бачили цей ролик. Можете поуглити, коли там, наприклад, міністр сільського господарства і, торгівлі, і сільської там тортургівлі, там знаєте, з всіми цими фірмами курва там матюкається з якимсь там фермером. Ну, у нас там в інтернеті, які всі над цим поржали, Ха-ха, хі-хі, о, поляки, як завжди, там курва, курва. Друзі, питання не в курві а, і в емо... а, Ну, хоча й в емоціях теж це показує насправді накал емоцій на цій темі. Ви маєте розуміти, що до поляків це проблема. Поляки, якраз, на відміну від українців, дуже добре навчилися рахувати гроші, так, так, з точки зору свого, свого, свого класу, якщо так можна сказати, своєї професії. Їх фермери прекрасно розуміють ці, ці історії, і вони розуміють, що українське зерно їм реально пускати не можна, особливо, якщо воно ще на чернуху, по чорному йде, тоді це повна жопа. І тому вони дуже жорстко тиснуть зараз на піс. А піс, як ви розумієте, в першу чергу ґрунтується саме на цих фермерах, на сільських жителях. І ми виходимо от на дуже таку зараз неприємну історію, коли в Україні зараз в принципі стає дуже критичним вивозити зерно. Чому тому, що вересень, тому що вже відбулися жнива, є новий врожай, і його треба вивозити. І вже починати вивозити. І, Відповідно, нам треба обов'язково якомога. Ну і звичайно, нам вигідно продавати його в Європі, тому що не треба його там вести хрін знакуди платити десятьом там посередникам, які там здеруть з тебе всю вигоду і так далі. Зручно, перевіз через кордон продав. Але поляки цього не хочуть. І все це наслоюється ще і на вибори. А, і ви маєте розуміти, що зараз, зараз, от найближчий місяць. Чесно кажучи, я би взагалі не сприймав всерйоз дуже часто все те, що буде нестися з Польщі. Тому що там буде стояти, е, от, от просто як, в якості прапору тільки день виборів. І їм абсолютно пофіг, що вони будуть говорити. Е, дивіться, насправді, ми вже багато разів говорили, що при всіх. Ну, скажімо так, не то, що <laughs> величезні кількості питань до Володимира Зеленського в якості багатьох його рішень. От щодо поляків, треба визнати, що стосунки, ну ви бачили всі ці обійми з Анджеєм Дудою, і ці дуже правильні. До речі, тут я прям похвалю Зеленського кроки з приводу подолання історії з вите всієї Волині і так далі. Тим не менше зараз, розумієте, ми входимо в одну дуже неприємну ситуацію, коли, е мало того, що це економічні питання, в них починає е стояти на першому місці передвиборча логіка. І отут ми виходимо в дуже неприємну історію, от власне, що відбувається прямо зараз. Отже, європейці приймають рішення про те, що ембарго вони знімають, але Угорщина, Словаччина і Польща заявляють, що їм пофіг, і вони, типу, не будуть все одно слухати Брюссель і все одно не дозволять е продаж українського зерна у себе в країні. І от тут мені здається, ми зробили одну дуже велику помилку, якраз з тої точки зору, що не треба зараз підкидати на хми і справедливості якісь речі, на яких вона, от якщо йому не почнуть робити щось антиукраїнське, то вони значить, таким чином будуть собі набувати рейтинг. Ви маєте розуміти, що справа відправи справедливості є більш ультраправі партії, які, скажімо так. Апелюють, ну ви ж розумієте, що поляки теж вони є різні. І, на жаль, давайте скажемо відверто. Дуже багато з тих наших співгромадян, які приїхали зараз в Польщу, це далеко не найкращі українські громадяни, які дуже часто це поводять досить хріново. І у поляків може виникнути часто питання, типу: ей, камон, ребятки, ви приїхали в чужу країну. Може, ви якось будете нормально це поводити? І от, а ще давайте не забувати, що раніше піс досить багато качав тему Волинь, Бандерувці і все остальне. І оце все. Дає одну велику штуку. От ем, коли поляки заявили, що вони не будуть продовжувати, от з моєї точки зору, да, це не вигідно було в даний конкретний момент для України. Але мені здається, що Україна, ну от не Україна, а конкретно наша влада мала би розуміти, що в даний момент лізти на рожон з поляками от найближчий місяць, нема жодного сенсу, бо ти просто його по плечу похлопаєш і одразу отримаєш у відповідь: чому ну тому, що їм вони мають це робити. Тому що у них величезна конкуренція, тому що їх підтискають як зліва, так і справа, Я маю на увазі правлячу партію. І вони змушені будуть включати обратку по повній програмі. Але, на жаль, наш уряд, і, ну, от, що неправильно, ми почали одразу лізти, що називається, в бутилку. Ми почали казати: все, раз так, значить, ми йдемо в сот з вами судити, тобто світову організацію торгівлі. Ми будемо, значить, теж забороняти ваші овочі і фрукти. І це одразу. Звичайно, викликало відповідну реакцію. Польський відповідний міністр виходить і каже: е, Ах, ви так. Ну так, блін, от ми коли вступали в ЄС, нам теж, тіпа дуже жорсткі умови виставляли, ми змушені були йти на великі компроміси. Ну, раз так, значить, якщо ви будете так поводити, Польща взагалі не погодиться на те, щоб вас взяти в Євросоюз. Ясна справа, що це абсолютно емоційна заява. Ясна справа, що ніхто через зерно. Точно, повірте мені, от польські еліти дуже добре розуміють, що якщо немає вільної незалежної України, то немає вільної незалежної Польщі, бо є велика і злобна Російська імперія. Але ви розумієте, що під вибори отримати такий пас від українського уряду означає, що неодмінно треба давати обратку. І поляки, звичайно, цю обратку дають. І тут ми виходимо, розумієте, в певну дилему. Тобто, я хочу сказати, звичайно, ми маємо зрозуміти всі друзі, що Євросоюз це не якась манна небесна, це не якесь місце, де все просто так нам будуть нести е, много денег, е, цілувати в попку і розказувати, як нам всі довжні. І от вам, що візьміть, пожалуйста, що от вам під і що деніжок візьміть. Ні, так не буде. Нам придеться вигризати свої інтереси постійно на кожному клаптику європейського ринку. Да, це єдиний ринок, але це ринок. А своя сорочка ближче до тіла, і всі хочуть заробляти свої бабки, і це очевидно. Нам придеться вигризати свої інтереси і з поляками в тому числі. Тому що да, ми можемо бути союзниками геополітичними, але кожен хоче отримати свій прибуток. І тут уже кожен сам за себе. І це нормально. В цьому нема жодних проблем. Але от на мій і в принципі сам факт того, що зараз український уряд жорстко каже, ребятки, ей, ей, що це таке? Це не дружній крок. Ми взагалі то воюємо зараз. А ви у нас останню копійку намагаєтесь забрати? Бо всі ж розуміють, що ми зараз, ну по великому рахунку, ми заробляємо чверть з того, щоб могли на нашого продовольства, бо на нас заробляють всі посередники. Ну, давайте скажемо відверто. І поляки, в тому числі, і Турки, і всі країни, через які може йти наше зерно, якщо тільки воно напряму, не йде через наші е, дунайські порти, чому туди кожну ніч прилітають російські шахіди? Саме для того, щоб не давати нам можливість нормально торгувати самим. Чому, до речі, так важливо, щоб все-таки ми добилися того, щоб з Одеси був цей коридор напряму. І ми не залежали знову ні від кого, і ні від яких там і передвиборних циклів. Але, от моя точка зору: тобто, в принципі. Чи треба захищати так, безумовно, треба, і треба це робити жорстко. Але, на мій погляд, ми мали зараз кілька тижнів, навіть трошечки в збиток собі, але помовчати до 15 жовтня, коли відбудуться вибори, і тоді з поляками можна сісти і поговорити уже без оцієї передвиборної шизи, коли кожен пук. Означає, що ти маєш дати ще більший пук, тому що це вибори, друзі. Тому що це багато в чому історія про те, хто сильніше надавить на емоції і на больові точки. І в цьому сенсі поляки, повторюся, дуже схожі на українців. Прям вообще схожі. І тому відповідно, мені здається, ми дуже легко можемо зрозуміти, що зараз коїться всередині Польщі. І саме тому, друзі, я підкреслюю, що, на мій погляд, а вже до речі, да, розвиток ситуації полягає в тому. Що поляки ну разом з угорцями і словаками заявили, що вони у відповідь на те, що Україна а, погрожує подати на них в суд сод, тобто світової організації торгівлі, вони взагалі виходять навіть з цієї так званої координаційної платформи по українському зерну, яка діє в Брюсселі. Чи це нам вигідно? Ну, категорично ні, тому що ця історія починає вже впливати на навіть просто міждержавні стосунки, як такі. Тому. Це той момент, коли Україні варто було би насправді давити скоріше не на поляків, а на Брюссель. В тому сенсі, що дайте нам можливість зараз, поки вивести зерно. Ну, можна це кулуарно було б говорити, але ми ж розуміємо, що у поляків зараз інша логіка. Давайте почекаємо кілька тижнів, буквально три тижні почекаємо, поки закінчаться вибори, а потім сядемо і поговоримо вже без нервів, коли там вони будуть розуміти свою диспозицію після виборів, і з ними сісти про все домовитись. Я впевнений, домовитись можна. Домовитись можна про все і з усіма. Але якщо ми зараз будемо лізти на пля... в пляшку і на пляшку, вибачте, в прямому сенсі цього слова, то звичайно ми нічого хорошого з цьому не отримаємо. Політика це мистецтво можливого, це стосується економіки. І з моєї точки зору, при всьому тому, що нам дійсно нам не подобається польська логіка. Нам неприємно це. Але якщо ми хочемо отримати результати, то мені здається, треба зараз трошечки спустити пар, чуть-чуть помовчати, і потім. Сісти і домовитись про свої інтереси, ні відступивши ні на крок. Але для того, щоб досягти результату, іноді треба трошечки відступити назад на один крок, щоб зробити два кроки вперед. А не намагатися зараз на їх перекричати. Ну, неможливо перекричати країну, яка знаходиться в стані виборів. Ну камон, друзі, ми українці, хоч у нас там цих виборів давно вже не було. Але ми всі прекрасно пам'ятаємо: от згадайте вибори 19-го року. Ну, от у них зараз 19-й рік, друзі. От, просто уявіть собі, от у них знову вічно Зеленський проти Порошенка. Тільки при цьому Порошенко уявіть собі, умовно кажучи, має приблизно стільки ж голосів підтримки, скільки і Зеленський. І от це постійно от таке от хитання. Ви уявляєте собі накал пристрастий зараз в польській політиці. Тому з моєї точки зору, тут знаєте, головна головний висновок, головна мораль цієї всієї історії. Перше, так дійсно, ми маємо зрозуміти, що в Євросоюзі ми будемо гристися за кожен сантиметр. Ніхто нічого не подарує. З іншого боку, ми маємо навчитися проводити дорослу політику. Тобто політику не емоцій, а політику розрахунку. Коли ти розумієш, що на горло, на позу, на красивий відосик ти вже нічого не візьмеш. Бо є речі, які а, треба виборювати тільки системною, іноді нудною. Поступовою роботою, з розумінням кожного наступного кроку і розумінням того бекграунду, в якому ти ці кроки робиш. Ще раз кажу: це зерно не має стати перепоною на шляху стратегічного союзництва між Польщею та Україною. Подобається нам це чи не подобається, але поляки. Це і є наш найбільший, має бути нашим союзником. Мені, до речі, дуже не подобається, що зараз з Польщею ми не ведемо, наприклад, перемовини про стратегічне союзництво. Не в останню чергу через це довбане зерно. Понятно, що поки вибори не закінчаться, ніяких цих розмов не буде. Але я ще раз підкреслюю: поля... без поляків по-справжньому гарантувати нашу безпеку буде край важко, тому що з цією країною нам треба будувати дуже багато спільних проєктів. Тому я ще раз кажу: ми не маємо відступати ні на крок питання нашого зерна. Але зараз ми маємо просто почекати чуть-чуть. І мені здається, це має дати результат. Ну і звичайно, виключити повністю будь-яку цю чернуху в плані продажу нашого зерна. Тому що це головний аргумент, щоб потім нас. Кліпати те, що зараз відбувається от на цьому фронті. Ну, це от такі мої міркування. Я вважаю так, і мені захотілося з вами поділитися своєю точкою зору. Сподіваюсь, вам вона була цікава. Якщо так, то будь ласка, полайкайте це відео, підпишіться на цензорнет, на нашу кращу аналітику українського Ютубу, А також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики, де теж є дуже багато цікавого. Дякую вам за увагу! Все буде добре.